Вітаю, друзі! На минулих уроках ми з вами познайомилися зі складами і дізналися, що основою складу є голосний. Сьогодні ж я розповім вам про наголос. На письмі наголос позначають ось таким значком. Наголошені склади вимовляються з більшою силою та довготою, ніж інші. Ось так. Слухайте. Наголос. Тож визначити наголос можна, вимовивши слово. Наприклад, теля. Який склад наголошений у цьому слові? Теля. Правильно, у цьому слові наголошений склад ля. Дівчинка. А в цьому слові який склад наголошений? Дівчинка. Правильно, наголошений перший склад. Пропоную потренуватися визначати наголошені склади в словах. Влаштовуйтеся зручніше і почнемо. Який склад наголошений у слові «сова»? Скажімо разом. Сова. Ось наголошений склад. Визначмо наголошений склад у слові «орел». Вимовмо це слово. Орел. Ось і знайшовся наголошений склад. А на який склад падає наголос у слові «заєць»? Вимовмо слово «заєць». Правильно, наголос падає на перший склад. Ось слово «жаба». Знайдім у ньому наголошений склад. Нагадаю, треба вимовити слово і з'ясувати, який склад ми вимовляємо з більшою силою. Правильно! Перший. Жаба. Ось слово «миша». Який склад у ньому наголошений? Нагадаю, треба вимовити слово. Ну що, знайшли потрібний склад? Звісно, ось він. Миша. Ось слово «песик». Визначмо, де в ньому наголос. Вимовмо слово «песик». Ось і знайшовся наголошений склад. І на сам кінець визначмо наголошений склад у слові «качення». Не бійтеся помилитися і не кваптеся.
Давайте вимовім слово разом. Каченя. Ось потрібний нам склад. Чудово впоралися. На сьогодні все, друзі. Це була складна вправа. І я радий, що ми разом виконали її. Попрацюйте також самостійно. А я чекатиму вас на наступному уроці. До нових зустрічей!